Дорога до дитячого садочка через вибоїни та калюжі. Саме так донедавна батьки долали шлях до дошкільного закладу вулицею Олександра Шкурка, що у Краснопіллі. Втім, нещодавно там ситуація змінилася. Дорогу, яка веде до найбільшого садка у селищі, почали ремонтувати. Про деталі розкажуть мої колеги. Це вулиця Олександра Шкурка. Саме тут розташований найбільший дошкільний заклад Краснопілля «Малятко». Щодня десятки батьків водять дітей до закладу цією дорогою. Також на вулиці проживає чимало місцевих жителів. Тривалий час дорога була в неналежному стані. Кілька років взагалі перекрита. Тож, аби вирішити проблему, півроку тому жителі селища звернулися за допомогою. Вдалося виділити на місцеві громади тут по вулицях 4 мільйони з дорожнього фонду Сумщини. Нещодавно на цій ділянці дороги вже розпочалися ремонтні роботи. Місцеві, які щодня тут ходять, радіють таким змінам, оскільки раніше пройти чи проїхати було неможливо, особливо восени та навесні. Кожного дня хожу цією дорогою забирати дитину свою з садочка, також відвожу його. І дійсно я дуже рада, що дорога таки проходить реконструкцію, що скоро тут буде вона дуже гарна, це буде зручно привозити і відвозити дитину. Сподіваємося на краще. На даний момент можна користуватися вже на створений проїзд і наскільки от проще тепер жителям під'їжджати до своїх домівок і до дитячого садочку. Будівництвом нової дороги задоволені і працівники дитячого садка, у якому виховується понад 100 дітей. Я сюди прийшла в 1984 році, і ця дорога ще не була ремонтована по сьогоднішній час. Наразі тут проводять середній поточний ремонт. Відрізок дороги, який планують повністю оновити, близько 500 метрів. Селищний голова впевнений, ремонт автошляхів має важливе значення для громади. Дуже приємно, що ми вдалося спільними зусиллями з народним депутатом Ігорем Федоровичем Молотком вирішити це питання за його сприяння, виділені кошти в співпраці з Сумською обласною державною адміністрацією. І сьогодні ми бачимо, що розпочаті роботи по даному об'єкту. Вирішення подібних проблем потребує комплексного підходу та співпраці, переконана Тетяна Сизон. А якщо ми говоримо зараз про Краснопільську громаду, є дуже виважений, розумний міський голова, який розуміє, що кожне звернення, воно пропрацьовується деякий час, що не може бути питання вирішено саме зараз. Добре, що в цьому році вирішилося питання саме цього відрізку дороги, де є дитячий садочок. Роботи на вулиці Олександра Шкурка планують завершити якомога швидше, аби місцеві жителі, зокрема й діти, з комфортом могли ходити вулицею. Ірина Дворниченко, Юрій Недосєкін. Новини СТС.